Олес, ти знаєш, я оце тут сиджу і думаю, а чого я раніше не малювала? А потім згадала, бо я малювати не вмію. А знаєш, кажуть, художник він має бути голодним, проте хтось каже, що художник – це митець, і він може заробляти цим на життя. Що ти думаєш з цього приводу? В цілому, кожен митець повинен бути голодним. Наприклад, добре, що ти зранку не поїла, це означає, що ти сьогодні будеш творити. Але є люди, які можуть і сказати, я тепер не голодна, тому що я можу на цьому заробити. І саме про це поговоримо, як заробляти. На життя, саме творчістю, на відміну від коміків. Я нагадаю ще раз, що ми заробляємо співчуття. Ось сьогодні прийшла до нас художниця Олена Кузнєцова, але, як вона попросила сказати, Альона Кузнєцова. Сьогодні ми будемо про це з вами говорити. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми одразу чаруємося тим, дякуємо вам, що, знаєте, от я якось, наша ранкова студія, це як дім. От я казала, Олесю, там чогось не вистачає. І наприклад, нарешті... голови якогось співведучого, правда? Приблизно так, Олесь себе погано веде. Але ці картини дійсно настільки круто доповнюють наш інтер'єр, і вони різні, але вписуються. І от у мене одразу до вас запитання. Подивилася тут ваші також роботи, дивлюся тут. Ви працюєте у різних жанрах. Чи є якесь означення жанру, в якому ви працюєте, або чи могли б ви назвати всі ці, в яких ви майстер? Так, добре питання, насправді. Дивіться, є просто, я так поділяю живопис на два основні напрямки. Дуже так, можна сказати, поверхневе цей поділ, але це є безпредметний живопис або абстрактний і фігуративний. І між цими двома напрямками постійно йде якийсь в мене діалог на протязі мого творчого такого процесу вже скрізь там 10-15 років. І спочатку я дуже багато працювала саме з кольором, саме безпредметному напрямку в абстрактному. І цей каталог, який у вас в руках, також він просто був виданий в 18-му році. І зараз вже просто останні 3 роки я більш вже зосередилася, повернулася до фігуративу і повернулася до такого концептуального і предметного живопису. Тому що просто часи змінюються, все змінюється, і я також не можу постійно робити щось одне й те саме. А це для вас зараз як робота? Чи ви надихаєтесь чимось і кажете, от іду, тоді намалюю? Надихаєтесь. Ну так, звичайно, є такий, типу, якби вже сталий стереотип, що художник повинен чимось надихатись. І є насправді дуже багато підходів до творчості і до саме мистецтва. Я більше люблю мистецтво казати, або мистецька практика. Тому що творчість – це щось таке, якби, як хобі, а мистецька практика – це вже серйозна, як твоя якби професійна діяльність. І можна до мистецької практики підходити по-різному, насправді. Можна більш серйозно, можна менш серйозно. Тебе може щось надихнути в моменті, і ти зразу можеш піти і щось робити саме від цього, якби, від цього враження. А можеш якусь тему, наприклад, досліджувати роками, як, наприклад, в мене з цією серією, яка зараз в розробці, серія «Смуги», ну, така робоча назва, це одна з картин. І це серія, яку я просто, вона вже з 2013 року, я досліджую тему саме руху, саме спостереження такого пейзажу, де нічого не відбувається. Це про швидкість, про рух і про стан, це коли що, ти... картина та ось? Так, так, ага. «Смуги», це, ну, я сьогодні працюю над цією темою, продовжую працювати. І мені також це цікавий підхід, коли ти саме осмислюєш якусь тему на протязі великого проміжку часу. А деякі теми, деякі види живопису і деякі підходи також мені близькі, коли ти просто тут і зараз береш і зовсім без думок, без якоїсь підготовки, саме якогось ресерчу, дослідження, також можеш в моменті, то воно більш таке терапевтичне виходить. От це терапевтичне. Так, так, так. Абстрактні картини, вони більш терапевтичні, тому що вони дають більш такого простору для фантазії глядача. Тобто глядач повинен також займати активну позицію, він повинен також докладати зусиль, щоб це сприймати. Тобто воно, глядача повинен такий був open mind бути, готовність до сприйняття і включати таку фантазію, включати свідомість для того, щоб віднаходити там свої образи і свої асоціативні ряди. А у вас буває таке, що ви спите, тоді лягаєте спати, приходить думка,
І що я хочу намалювати, і стаєте, йдете, малюєте. Чи все ж таки лягаєте спати, а зранку це все забувається? Це ви про якихось відомих композиторів, які там у сні до них приходили. Люба, ви знаєте? Людина це знає, що як лягає спати, може прийти якась муза, ідея, але потім на зранку забувається. Ви зразу це робите, чи все ж таки чекаєте моменту? Ви знаєте, ну, сни – класна штука насправді, я інколи їх занотовую, інколи вони бувають настільки цікаві і такі… Це щось з підсвідомості, і вони можуть бути якби такою просто надавати саме натхнення у самому відчутті. Тобто я ж не буду якби розповідати цей сюжет сна, але інколи можна прокинутися з таким надзвичайним відчуттям, що воно якби такий вау-ефект дає, і воно може потім піти далі у роботу, у творчість, у мистецтво, тому що це якби таке, знаєте, стан, коли нічого не точно, якийсь такий пограничний стан, це цікаво. А ось мені було цікаво споглянути ваші терапевтичні, скажімо так, картини, вони там різних кольорів, поєднання. Мені здається, що, знаєте, там навіть кожна ця крапелька, вона просто продумана. І от у мене є запитання. Я знаю, що люди творчі, вони ж, в принципі, створюють у будь-якому стані. Це може бути негативний від того, інші кольори, це можуть бути позитивний, і це яскраві кольори. Та чи буває такий стан або час, коли ви розумієте, що ну, це не час для творчості, що може зупинити? Звичайно, постійно, тобто художник не робот, він не може постійно щось видавати, і я ці стани дуже добре усвідомлюю, і в такому стані я зазвичай не працюю. Це саме означає, що прийшов час саме для відпочинку, коли якби нема сил, або щось не йде, або якісь такі... час для роздумів, я це називаю. І воно якби дуже, як, ну так, знаєте, як зима і літо змінюють одне одного, також є ці внутрішні цикли, і це потрібно брати до уваги і з повагою до цього відноситись. А саме працювати, саме створювати щось дуже класно і легко виходить, коли ти в ресурсі. Ось і все. Тобто потрібно просто вчасно поповнювати свій ресурс. Ну, а все, вже в кожного свої методи для цього. А важко в Україні заробляти творчістю? Важко. А як вийти на рівень, щоб почати заробляти? Потрібно дуже багато років працювати з позицією, з таким бажанням не заробити, перш за все, а просто любити і дуже багато сил і уваги приділяти тому, що, чим ти займаєшся. Ну, тобто, перші 10 років професійної діяльності, можна сказати, я особливо і не заробляла саме з картин. І це, ну, і сьогодні також, якби, для мене це не є перша, якби, задача. Тобто, на першому місці все одно повинна залишатись саме мистецтво і творчість, і саме цікавість в самій практиці, в чистому мистецтві, а не в тому, щоб щось там... тобто, коли ти думаєш про гроші, то вже мистецтво, воно якби просідає. Там вже йде підлаштування, під якийсь загальний смак, тобто, а все-таки справжнє мистецтво – це те, що йде трошки попереду свого часу і попереду там, дуже там, загальної площини, не знаю, смаку в більшості людей. Треба зберегти цю свою ідентичність, да? Свій якийсь почерк, і потім він, ну, в принципі, якщо ти щиро робиш, отримує свого глядача. Це, ну, ідентичність і почерк – це трошки про інше, як на мене. Я просто кажу про те, що, так, потрібно любити і цікавитися саме своєю практикою, тобто саме мистецтвом. Тобто саме мистецтво, саме ця цікавість в цій площині повинна бути на першому місці. Так, а потім вже, якщо це, ну, якби класно все підлаштоване, вже якби в цьому ти впевнений і відчуваєш силу, і відчуваєш, що воно нормально все йде, як треба, то тоді вже можна зайнятися іншими питаннями, там, організацією виставок і так далі. А от знаєте, от, до організації виставок, наприклад, чому мені здається творчість, мистецтво таке не дуже прибуткове у нас в країні, бо мені здається, люди не звикли
звикли, що це можна купувати, що можна якось доповнювати свій інтер'єр. Наприклад, театр, да, є круті актори, але не всі ходять на виступи. Ну, от на вашу думку, чому така є проблема у нас, що це не такий супербізнес, на якому можна заробляти? Там співаки там більш-менш себе добре почувають, а от люди такого плану творчості, створення своїми руками чогось, то це складніше. Чому, на вашу думку? Насправді, це також, на мою думку, це стереотип трошки, що немає цікавості до творчості. Насправді, є багато людей, які цікавляться мистецтвом, які мало того, що ходять в музеї, вони ходять в сучасні галереї, вони цікавляться сучасним мистецтвом, вони цікавляться художниками, вони намагаються дружити з художниками, бути до них ближче, ходити до них на відкриття, якось підтримувати. Це все є, але просто стереотип це через те, що ми порівнюємо Україну з західними, наприклад, країнами. Тому що, звичайно, там рівень економіки багато кращий, багато вищий, і там просто інший ринок, інші цифри, можна так сказати. В Україні просто не може бути таких цифр, такого об'єму, тому що просто це все дуже корелюється з економікою. От і все. Але це є. Я ніколи не кажу, що ринку немає, тому що, знаєте, ну, якби... Таке трошки, типу, містична штука, але дійсно відбувається те, у що ти віриш. А було бажання це все закинути і піти просто десь в офіс працювати і сказати все, в мене достатньо цього? Ні, в офіс не було, якщо чесно. Я зовсім, в мене ніколи не було бажання. Ну, ви маєте на увазі саме стабільність якусь, так? Да, ну, да. Тобто так, це реально дуже саме важка штука в мистецтві, це повністю нестабільність і повністю, коли ти не знаєш зовсім, що буде там через місяць, через два, тобто в тебе немає такої сталої зарплати, це завжди якась авантюра і завжди якась... Тере інкогніта, можна так сказати. Тобто ти робиш маленький крок, і потім тобі відкривається ще трошки більше інформації. Потім ще один крок, і потім ти бачиш, о, а там ще таке, знаєте, як, не знаю, якась комп'ютерна гра або що. Але в офіс, ні, в мене, ну, це просто не про мене, насправді. А тоді куди було бажання? Ну, ні, думка була взагалі. Просто дивіться, насправді, якщо ти професійний художник, є багато додаткових методів, щоб заробляти на початку свою кар'єру, коли ти ще невідомий, коли там... в тебе ще нема такого прибутку з продажу робіт, це можна бути будь-що. Я, насправді, дуже багато викладала раніше. Якісь класичні методи, методи роботи з кольором, там, академічний малюнок, наприклад. Тобто викладання – це те, що ти теж можеш організувати самостійно або приєднатися до якоїсь студії, потім якийсь дизайн це може бути. Ну, тобто якісь суміжні, знаєте, сфери. Ось і все. Тобто можна собі знайти якісь, типу, і багато творчих людей насправді так робить, багато і на Заході також, багато художників знаходять додаткові такі методи прибутку постійного. А чи пам'ятаєте ви свою першу виставку і, наприклад, те, що ви зараз організовуєте виставки, яких помилок ви вже не допускаєтеся? Чи можемо ми про них поговорити? Бо перший Молинець, як то кажуть, не вдається. Ну так, перша виставка в мене була дуже така смішна. Це було абсолютно був невдалий досвід. Помилок, ну... Ну, ви знаєте, можливо, просто треба ретельно обирати, по-перше, людей, з ким ти будеш працювати. Це дуже важливо. Для мене це дуже важливо. Раніше це не було так важливо. Я, мене, знаєте, бачу ціль, не бачу перешкод, але сьогодні я реально більш ретельно обираю, тому що це комунікація, яка передує саме результату, вона просто максимально також впливає на якість життя і на те, як ти себе відчуваєш, наскільки тобі взагалі цікаві ці люди, з ними спілкуватися, і наскільки взагалі це продуктивно, адекватно і так далі. Ну, тобто, я зараз дуже так ретельно дивлюся на цих людей, і буває, може, і класний якийсь простір, і класна галерея, але, знаєте, мистецьке середовище дуже тісне, художники спілкуються один з одним, і вони якби один одному можуть порадити, з ким варто працювати, з ким трошки не варто, або може на цьому етапі не варто.
Ну, таких, знаєте, помилок, я б не сказала, що це прям є якісь реально помилки, тому що, як на мене, це все досвід, і для однієї людини, не знаю, одна ситуація може принести якісь, не знаю, негативні емоції, а для іншої людини та сама ситуація може бути суперкорисною, і супер також дати їй зрозуміти щось важливе про себе. Тому саме головне, взагалі, не концентруватися на якихось негативних моментах і на помилках. А якщо є можливість, то просто робити і пробувати, і вірити в краще. Воно також працює, це так я знаю. І на завершення хотілося б від вас почути декілька порад, як почати і на що звернути увагу перед тим, як зробити це вже своєю справою життя. Ну, це дуже гучно сказано, справою життя. Це так. Можливо, навіть в процесі більше приходить усвідомлення, чи треба це робити справою життя, чи не треба. Все дуже індивідуально. Ну, починати, просто треба починати. Треба просто робити перший крок. По-перше, потрібно саме робити роботи. Починати потрібно саме з себе, саме зі своїх робіт, саме з того, що ти зробиш не один десяток робіт, і деякі з них переробиш, деякі переосмислиш, і вже в тебе, як коли накопичиться велика кількість, скажімо, 50 картин, тоді ти вже зможеш реально оцінити, вау, це вже в мене так багато робіт, треба їх кудись далі, якби, ну, звільняти простір своїй студії, майстерні, десь їх показувати, десь реалізовувати, щоб вони далі це життя продовжували. Але потрібно, перш за все, починати з якості своїх робіт і з концентрації на саме, якби, на цьому процесі мистецької практики, на ідеях, на тому, щоб зрозуміти, хто ти, який тобі підхід ближчий, треба просто багато працювати і багато зробити в якісних і в кількості також робіт. І тоді воно якось саме, знаєте, ну і показувати, звичайно. Соцмережі зараз працюють, можна просто почати показувати те, що ти робиш в соцмережах, і якось тебе будуть щось помічати, спілкуватися також з іншими художниками і людьми з мистецької сфери, і це бути відкритим, це також велике значення зараз має. Ми вам дякуємо. Дякуємо за вашу відвертість, за вашу творчість. Дякую вам. За ваші висновки, за те, що ви не здаєтеся і все-таки працюєте на благо України. Знаємо, що в нас є митці. А я вам хочу подякувати за те, що наші ранкові студії сьогодні була така краса, хоч трішечки, знаєте, я відчула себе те, що Олесь мене почув, ми доповнили інтер'єр. Ось, я хочу нагадати, хто з нами сьогодні була на інтерв'ю. Альона, правильно? Так, Альона так. Кузнєцова, художниця, вона розповіла, як можна свою творчість все ж таки зробити справою свого життя. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що у вас завжди тільки позитивні емоції і ви хочете прокидатися разом з нами з 8 до 11. Але якщо ви не прокинулися, можна подивитися інтерв'ю на YouTube-каналі. Не забуваємо про ваші вподобайки, ваші відписки та дзвіночки.